Підготовчий етап завершено. Попереду розгляд справи Артура Северинчука по суті. Нагадаємо, екс-заступник Холмського сільського голови, представник ОПЗЖ, намагається повернути посаду через суд. Попередні підготовчі засідання перенесли через клопотання позивача. Цього разу воно відбулося з такою ухвалою. Суд ухвалив закрити підготовче провадження в адміністративній справі за позовною заявою Северинчука Артура Васильовича до Холмського сільської ради Луганського району Закарпатської області про визнання протиканта скасування рішення поновлення на роботі. Призначити справу до судового розгляду по суті на 16 лютого 2023 року о 10 годині приміщення Закарпатського окружного адміністративного суду. Нагадаємо, підготовчі засідання 18 січня перенесли через клопотання позивача витребувати докази, на підставі яких було прийнято рішення Холмівською сільрадою від 15 листопада 2022 року про звільнення Северинчука з посади. Документи були представлені суду. Експосадовець і на цьому засіданні клопотав про виклик свідків. У нас є матеріал справи, витребований протокол 21-ї сесії 8-го скликання від 15 листопада 2022 року, в якому відображено хід засідання і всі ці обставини підтверджуються даним доказом протоколом. Що ще, крім іншого, можуть підтвердити дані свідки? І чому саме ці троє свідки? Депутати надали від зареєстрованої східним номером звернення депутатів стосовно допущення порушень закону до голови сільської ради. Я б хотів цим долучити до матеріалу справи, якщо можна. Варто додати, вимогу щодо відшкодування заробітної плати за період неперебування на роботі Северинчука відкликали. Виявляється, екс-заступник голови сільради досі перебуває на лікарняному. Далі – пряма мова. Зазначили, що позивач перебуває на лікарняному, так? Скільки мені відомо. І продовжує отримувати заробітну плату? Так. Після прийняття рішення Холмської сільської ради є 5 днів для того, щоб або накласти вето, або підписати. Однак після сплину 5 днів позивач відбув у зв'язку з втратою працездатності, він був відсутній на роботі. На сьогоднішній день він знаходиться на лікарняному, тобто він перебуває в трудових відносинах з Холмківською сільською радою, тому на сьогодні, на день розгляду справи, він в трудових відносинах сільської ради, і його права не порушені. Тому. Тобто він звільнений? Ні. Він не звільнений. Діло в тому, що він рішенням сесії сільської ради, і як у рішенні вказано, сільському голові доручено вжити організаційно-правових заходів щодо звільнення працівника. Однак, в зв'язку з тим, що він перебуває на лікарняному, і сільський голова не має правових підстав для прийняття розпорядження і повного розрахунку. Тому на сьогоднішній день позивач знаходиться в трудових відносинах з Холмківською сільською радою. Так, я підтверджую, що сьогодні закінчується, але то, по суті, цей пункт якби, на даний момент. Тому що вам заявлена така вимога. Я розумію, але на даний момент я ще на роботі, тому вона не може бути виконана. Чи поновлять представника ОПЗЖ Артура Северинчука на посаді заступника голови Холмівської сільради, будемо стежити. Розгляд справи по суті призначено на 16 лютого.